Ну-ка, прием. Вимикаєм біль, старі образи. Ось моє плече, я поруч браза. Ось вона напроти суне, зараза. Ось заходить з флангу, нова фаза. Працюємо спокійно, як то грошимо спинами. І наші діти, батьки, родини там. І ті, що пішли на щиті, побратими. Також і палає заревом наш маршрут. Значить, є робота для наших рук. Значить, ми боролись недаремно. Значить, ми дотисли так шалено. Значить, це за планом, далі ранок. А з ним перемога наостанок. Скажу лише одне, боятись не гріх. Гріх зрадити своїх. Фортеця Бахмут, всі молитви.